Слава Україні! Слава. Добрий день, мої дорогенькі хлопчики, мої воїни. Скажіть мені, будь ласка, чи хтось би захотів бути моєю сьогодні музою? Я хочу вас намалювати. Першим позувати художниці погодився Василь, чоловік родом із Дніпра. Кажу, що ви теж художник. Я так, малюю просто. Ну все одно, душею художник, правда? Художники, люди такі, знаєте, дуже чутливі. І от ви воїном стали, і скажіть, навіть поранило, як це вас так? Щоб мінувати позицію і танковий обстріл. У мене поранило ще одного побратима, але потім хлопці мене евакуювали, витягнули. На будівельні тачки вивезли. Спілкуючись із бійцем, художниця малює риси його обличчя. 15 хвилин і портрет готовий. Ого. Сподобалось вам? Клас. Зараз я ще полакую лаком. У мене переповнюють емоції. Супер. Клас. Перший раз, коли мені малюють. За півроку намалювала понад півсотні портретів бійців, які захищають Україну в лавах Збройних сил, розповідає Наталія Басараб. Я завжди знайомлюся з воїнами, коли їх малюю. І кожна людина по-своєму дуже цікава. То, що вони захищають нас, і то, що їм дуже тяжко, і то, що вони всі гинуть, багато гине і поранені. Просто отой біль, розумієте, що не можеш тримати тих емоцій. І мені стає легше, коли я їх малюю. І якщо вони хоч трошечки мають якоїсь радості, то я рада, бо вони раді. І мені це приємно, що я щось теж добре роблю для цих людей. Наступним художниця малюватиме портрет військовослужбовця із Перу, який приїхав захищати Україну і отримав поранення в бою. Buenos días, ¿cómo está? Добрий день, добрий день. Es un gusto conocerla. Mucho gusto. Дуже рада. Soy de Perú, me llamo Randú. Дуже приємно. Сідайте, будь ласка. Okay. Gracias. Дякую. Я буду вас малювати. Дякую. Ранду розмовляє іспанською, тому спілкувалися з допомогою перекладача. Soy de Perú, me llamo Randú. Ya tengo un año acá en Ucrania y estoy recuperándome en este hospital. Чоловік розповів, він кадровий військовий, брав участь у кількох визвольних війнах і має бойовий досвід. Тому вирішив приїхати в Україну, щоб захищати її. Наталія показує бійцю його портрет. Сподобалось. Я вражена, що людина з чужої далекої країни до нас приїхала і нас захищає. Знаєте, скільки це духу дає нам? І що нас люблять, що нам допомагають нашій перемозі. Це, звичайно, дуже дивно і поражає. Дякую. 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 Щасливо. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.